Дизайнером сцени Євробачення-2017 обраний Флоріан Відер. Київська буде вже четвертою, яку він розроблятиме для музичного конкурсу. До цього на Євробаченні працював у Дюссельдорфі, Баку та Відні. Конкурс на творчу концепцію сцени Національна телекомпанія «Україна» оголосила з листопада. Участь взяли 4 компанії – 2 українські та 2 іноземні. Головні критерії відбору – унікальність і креативність ідеї. Якою буде сцена Євробачення, покажуть у лютому. Флоріан вже заявив, що ті технічні наробки, які будуть презентовані в Україні, вони ще не мають аналогів у світі. Тобто ми дуже хочемо показати, що Україна – це країна, яка не чурається високотехнологічних рішень, вона спроможна їх забезпечити, і вона дуже гарно розуміється на майбутніх технологіях, на майбутньому. Тобто дизайн сцени, коли світ, країна, Україна побачить, я думаю, що в кінці січня, мабуть, це ж на початку лютого, вона вразить високотехнологічністю та беззаперечною якістю, яка продемонструє нашу спроможність. А офіційним туристичним оператором Євробачення обрали українську компанію «Пілот» з-поміж 18 інших, які взяли участь у конкурсі. Серед основних вимог відбору – досвід на ринку, фінансова стабільність і достатня матеріальна технічна база. Туроператор «Пілот» зараз працює над створенням онлайн-сервісу для оперативного бронювання іноземними гостями готельних номерів. Бронювання місць розпочнеться одразу після церемонії передачі ключів Євробачення меру Києва від мера Стокгольма, які запланували на кінець січня.